Шлюзи на Світязі потребують ремонту. Святкуємо Вознесіння і День журналіста. Саме про це сьогодні в інформаційному блоці «Сфера ТВ Луцьк». З вами в студії Тетяна Нечепорук. Мої вітання! Старі та неробочі греблі і шлюзи є однією з причин обміління озера Світязь. Представники Шацької райради хочуть уже розробляти проєкт реконструкції старих гідротехнічних споруд, але у них немає усіх достатніх ресурсів, отож просять допомоги з обласного бюджету. 100 тисяч гривень потрібні, аби розробити проект капітального ремонту двох шлюзів на Світязі. Їм понад 30 років і вони вже давно вийшли з ладу. Через поломку одної такої конструкції міліє найбільше озеро Волині. Нормальна робота даних об'єктів дасть можливість контролювати рівень води і частково зменшить обміління Світязя. Ремонт другого шлюзу дозволить тримати достатньо високий рівень води в колодязях та при пожежі гасити торфовища. Це теж шлюз-регулятор. Він теж потребує ремонту, який це є обвідний канал навколо озера Луки Перемут, і звідти попадає вода в річку Копаївка, а потім попадає в Риту і так далі, і аж на Білорусі тече. Поки обласна рада вирішила виділити половину потрібної суми для розробки документації лише на один шлюз, до наступного засідання комісії інший переведуть на баланс Шацької громади, тоді можна буде виділити і другу частину грошей. Виділити 25 тисяч. Назва заходу Шацький ОТГ. Сам ремонт одної споруди обійдеться від 400 до 500 тисяч гривень. Загалом на Шацьких озерах понад 30 шлюзів, які треба ремонтувати. Функціонування озерної гідросистеми турбує і керівництво Шацького національного парку. Це необхідні гідроспоруди для повноцінного функціонування озер. І вони в нас безпосередньо зв'язані одне з іншим. І для вдалого переливу нам необхідно, щоб вони, ці гідроспоруди, працювали. На комісії в облраді вирішили, що до найближчої сесії треба розробити загальний план розвитку водних об'єктів у Шацькому районі, де буде включена реконструкція ще декількох шлюзів. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Православні віряни сьогодні відзначають одне з найбільших свят у році – Вознесіння Господнє. В день, коли Спаситель завершив свій земний шлях і потрапив до раю, у всіх храмах відбуваються торжественні богослужіння. Про традиції, прикмети та чого не варто робити у цей день розповімо вже за мить. Православ'ї Вознесіння традиційно відзначається на 40-й день після Великодня. Питання про те, як відзначати це свято, тлумачить протоїерей Віталій Собко. Православний християнин насамперед має поспішати до храму Божого, щоб піднести молитву подячну, прохальну, відзначити належне свято. І, звичайно, церква і в цей день, і в інші свята закликає пам'ятати про найголовніше, про духовну складову свята і не працювати. Сваритися, лихословити і гніватись теж не можна. Лученка пані Лариса пригадує, як її вчили ще з малку. Мене так ще навчили мої дідусі, бабуся, бо дідусі в середу перед четвергом після обіду взагалі нікому нічого не розрішав робити. Сам йшов у церкву, а ми то малі були, але діду, а чого так? Не можна, хватить балувати. От. Ну і жінки, все, нічого не робите, все повинно бути зроблене, завтра велике свято, треба святкувати. Потрібно присвятити час Богові та подати милостиню тим, хто просить, або допомогти, якщо хтось потребує. Свято Боже починається з вечора. Ми на вечірню приходимо, ті, що вже весь час ходимо. І далі весь час все зв'язано з підготовкою до наступний день, щоб прийти на службу Божу. І себе, відчути на цій службі з Богом. З Вознесінням також пов'язана ціла низка народних прикмет. До прикладу, сонячна і суха погода на Вознесіння означала, що хлібороби могли сміливо сіяти теплолюбні злаки. А от холод і дощ вважались поганим знаком і віщували неврожай і хвороби худоби. Ранкова роса, зібрана у цей день до сходу сонця, вважалася цілющою. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Найсвіжіші новини та найгучніші сенсації. І все заради однієї мети – донести правду до читача. Журналістика – цікава та водночас небезпечна робота, яка не кожному під силу. Професійне свято волинських акул, пера і мікрофону розпочалося з молитви.
До Свято-Троїцького собору сходяться усі причетні до свята. Допоки йдуть останні приготування до молебену, маємо нагоду поспілкуватись з колегами. Стати справжнім журналістом під силу далеко не кожному, навіть якщо людина здобула відповідний фах, впевнений представник Нацради з питань телебачення та радіомовлення на Волині Степан Родич. Журналіст – це така специфічна професія, яку треба дійсно мати в серці. Тому що можна заставити людину, скажімо, купати рів, точити якусь запчастину чи їздити автомобілем. А от поділитися своїми думками, донести їх до широкого загалу, і щоб це сприймалося, це дійсно треба мати якийсь дар від Бога. Степан Родич каже, що на Волині журналісти здебільшого справжні майстри пера. Користуючись нагодою, привітати усіх журналістів в Волині, бо це дійсно люди, які і мають честь, тих, хто має честь, і тих, хто має гідність, і дійсно пише про те, що є в суспільстві. Розпочалось богослужіння. Спершу священнослужителі відправили молебень за померлими журналістами. Потім святкове привітання усім присутнім від протоієрея Віталія Собка. Вітаю вас із професійним святом. Вітання. На подальші успіхи у праці представників ЗМІ окропили свячаною водою та кожному подарували акафіст Пресвятої Богородиці та проскури. Вже на виході з храму зустрічаємо регіональну кореспондентку ICTV Катерину Курбанову. Наразі часу на святкування немає, молитва і знову до роботи, каже Катя. А ще дівчина має власне і основне правило у підготовці якісного продукту. Перед тим, як робити сюжет, знати, для кого ти його робиш і з якою метою, щоб от глядачеві була від цього користь. Оце моє універсальне правило. І завжди журналіст повинен бути відповідальним за все, що в цьому сюжеті відбувається, за всі свої слова. І кажу, це ще раз мета сюжету завжди повинна бути. Мій день почався з написання сюжету, потім я прийшла до церкви, це вже якась така добра традиція, приємна принаймні. А далі знову на роботу, на зйомки. Робочий день ніхто не відміняв, попри те, що сьогодні свято. Символічний келих шампанського буде? Буде ввечері. Наш творчий колектив теж вітає усіх колег-журналістів з професійним святом. Бажаємо здійснення усіх творчих задумів, світлих помислів та переконливого журналістського слова. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Ми вдячні за інформаційну співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». На такій святковій та піднесеній ноті минув день сьогоднішній. І ще раз щиро вітаємо зі святом колег-журналістів та всіх християн з Вознесінням. Побачимось!